Що кожен із вас рано чи пізно зустрічався в своєму житті з не дуже лояльними і не дуже мотивованими тестувальниками. Ну от, наприклад, тестувальник, який прокачував свої скили в автоматизації за рахунок ваших людей, за рахунок ресурсів вашої компанії, а потім взяв і пішов. Пішов в іншу компанію, бо виявляється, в ту компанію він дуже давно хотів, але і тоді в нього не вистачало знань, досвіду, а тепер в нього є ці знання. Взяв і пішов. Або інший приклад, коли до вас приходить тестувальник, до вас як менеджера приходить тестувальник з офером від іншої компанії з циферкою дещо вищою, ніж та циферка, яку він отримує в вашій компанії. Апелює до того, що йому дуже подобається ваша компанія, вам ваші проекти, команда крута, все круто, класно, йти він не хоче, а потім таки йде. Бо циферка, яку ви йому пропонуєте, на $50 нижча, ніж та, яку запропонували в іншій компанії. Або інший приклад, коли новоприбулий тестувальник вже на третій або четвертий робочий день не з'являється на роботу по різним причинам. Ні дозвонитися не можна, ні знайти не можна. Думаєте, можливо, вже щось трапилося, там, в катастрофу якусь попав, якийсь форс-мажор. А потім з дивом для себе знаходити цю людину в іншій компанії, конкуруючій, явно з деякими даними, які він з собою прихватив. Можливо. Думаєте, мотивованих і лояльних не існує? Працюючи в компанії Stunt Commerce останні 4 з копійками років, маючи 120 тестувальників, quality assurance інженерів і автоматизаторів різного досвіду і зрілості, моє переконання в тому, що лояльні і мотивовані такі існують. Сьогодні будемо розмовляти на тему, яким чином додатково до всіх технік, які можна використовувати, визначати індивідуальні мотиватори ваших людей, яким чином Stunt Commerce забезпечує професійний розвиток своїх спеціалістів, ну і які принципи і правила я сповідую, коли формую команду лояльних і мотивованих. Лояльні для мене – це ті люди, ті спеціалісти, які є відданими і вірними цінностями компанії, які ці цінності сповідують, які вони вірять. Лояльними є ті, які вірять і довіряють своєму менеджеру, які люблять свою компанію. Мотивованими є ті, яких емоційний і психологічний стан змушує, або точніше спонукає їх робити свою роботу максимально якісно, ефективно, при тому постійно покращуючи свої результати. Таке відчуття, що мотивація є базою для лояльності, і лояльність є базою для мотивації. У менеджера є купа різних інструментів, які він може використовувати для того, щоб тримати команду мотивованою. Для цього потрібно вміти вдало визначати ті самі індивідуальні мотиватори, які є в кожного з нас. Є купа технік, і сьогодні ми будемо говорити про проєктивні питання і психолінгвістичний аналіз мови як додаткові HR-ні техніки, які можна використовувати при визначенні таких мотиваторів. Підніміть, будь ласка, руку, хто із вас любить співати в караоке. От я насправді не дуже люблю, але знаю керівника, який просто обожнює співати в караоке і вважає, що раз він обожнює співати в караоке, то, мабуть, і всі, ну, якщо ще не обожнюють, то обов'язково полюблять співати в караоке. І тому кожного разу, ну, хай не кожного, але через раз всі тімбілдингові івенти він організовує саме в такому форматі. Представляєте, команду 15-20 дяді тьоть, 30+, співають пісню «I will always love you». Так от, про що це? Справа в тому, що в кожного з нас є свої мотиватори, ключові, важливі для кожного з нас. І саме вплив на них дає той найбільший ефект, який так потрібен менеджеру. Менеджер, лідер зі свого боку має чітко вміти розпізнавати ці мотиватори. Зовнішні стимули, які менеджер або лідер використовує по відношенню до своїх людей, має бути направлений саме на внутрішні мотиватори, на внутрішні потреби конкретних людей, зі своїх людей. Зрозуміло, що коли дресують дельфінів, їм потрібно пропонувати рибу. А коли дресують тигрів, їм потрібно пропонувати
м'ясо. М'ясо не буде стимулювати дельфінів робити те, що від них хочуть, ну і навпаки, риба не стимулюватиме тигрів робити те, що від них очікують. А яким чином ці внутрішні мотиватори людей можна визначати? Коли? В ході спілкування, формального чи неформального, групового чи індивідуального, постійно. Кожен третій, а той, мабуть, другий айтішник переконаний в тому, що основним мотиватором є фінанси в будь-яких їх проявах. По факту, мабуть, років з 3-4, ну хай 5 тому я теж так вважала, поки не зрозуміла, що є певна різниця між мотивом і стимулом. А поки не дійшла висновку до того, що ми насправді всі абсолютно різні. І мотиваторів насправді сила вселена. Така індивідуальна особливість людей пов'язана з тим, що в кожного з нас є свій життєвий досвід, своя специфіка розвитку, як психічна, так і психологічна. У нас в кожного був абсолютно різний досвід дитинства, виховання, умови і можливості протягом всього життя. Зрозуміло, що в такому випадку і ключовими факторами, і мотиваторами для нас вони будуть абсолютно різні. Проактивні питання є одними із найулюбленіших технік, які я дуже часто використовую для того, щоб зрозуміти, чим людина живе. Сьогодні мені потрібен один доброволець. Хто? Ви? Я спробую проілюструвати насправді, можна мікрофон, яким чином вони діють. Будемо сподіватися, що експеримент вийде. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви часто запізнюєтесь? Ні. А як ви вважаєте, чому люди, одні люди запізнюються, а інші ні? Люблять довше поспати і не можуть проснутися завчасно. А ще які варіанти можуть бути? Пробки, затори. Дякую. Віддавайте мікрофон. А ми почули з одного боку відповідь про те, що людина насправді не запізнюється. Щиро. З іншого боку, ми почули ставлення людини до тих причин і до тих ситуацій, які спонукають людей до запізнення. З одного боку, відповіді, в принципі, співпадають, оскільки людина, ну, здається, якби чесна і не дає соціально правильних очікуваних відповідей. Проактивні питання працюють таким чином, що людині набагато простіше оцінити когось іншого, а не себе. Людина переносить свій життєвий досвід, своє розуміння ситуації, оцінюючи когось іншого. Таким чином, ми в ситуації, коли людина, говорячи про себе, вона буде прагнути говорити соціально очікувані відповіді, але оцінюючи когось іншого, вона буде більше схильна до реальної ситуації. Прикладом, який я часто в цій ситуації наводжу, під час інтерв'ю кандидат на питання кейсові відповідає, говорить, що він дуже любить свою роботу, він орієнтований на якісний результат, він трудоголік, дуже відповідальний, за ним не потрібно стояти і контролювати, ну і так далі. В общем, самі знаєте, як ви відповідаєте, і ми також, та всі ці питання. Але на проактивне питання, наприклад, чому люди якісно працюють, він відповідає щось типу, ну, тому що менеджер слідкує, або тому, що репорти мають бути гарні, або тому, що у ліда красиві KPI, потрібно якимось чином демонструвати, ну і так далі. Який я висновок роблю в цьому випадку? Ну, як мінімум той, що людина явно десь щось недоговарює. Ну і відмінності говорять про те, що людина явно дає соціально правильні відповіді, і мені потрібно копати далі. Що я, в принципі, частіше за все і роблю. Наступним прикладом технік, які я дуже часто, і чарних технік використовую, є психолінгвістичний аналіз мови. Він ефективний по тій причині, що він звертає увагу не стільки на те, що людина говорить, як на те, що саме людина говорить, як людина говорить. І в таких випадках дуже легко відслідкувати ось ті самі мотиватори, ось ті самі ключові моменти, які для людини реально важливі. І які я як менеджер, як лідер своєї команди можу і мушу використовувати для того, щоб формувати потрібний мені клімат. Як на вашу думку, який висновок можна зробити про людину, яка от саме так говорить? Є ідея?
перетруждатися не буде, і ще варіанти. Немотивована людина. Насправді, дивіться, мінус означає, що людина більше уникає від чогось, тому що не переважає частка. А плюсики говорять про те, що все-таки людина буде прагнути до чогось. Тобто, так, прозвучала ідея того, що швидше не буде як ти казала, Оля, перетруждатися, так. З іншого боку, це ще може говорити про те, що людина більш негативно налаштована. Тобто вона не мислить позитивно, вона більше мислить ризиками. І це теж, в принципі, норм, мабуть. Який висновок можна зробити про таку людину? Нормальний, хорошо. Всі нормальні, я вам чесно кажу. Всі абсолютно нормальні. В кожного свої особливості, я б сказала так. Єдинорог. А читаючи ось це, можна зробити висновок, що людина як мінімум орієнтована на результат. Тому що так, як вона формує те, що вона говорить або пише, вона орієнтована на результат. Це означає, що такого типу людей мотивує, коли люди бачать той результат, який вони роблять. І для них важливі і задачі, і проекти, і всі абсолютно активності, в яких вони приймають участь, мають бачити результат. Інакше для них, якщо вони не бачать результату, або якщо задача без результату, така якась довготривала, для них це трошки демотивовано. А ось про таку людину. Так, орієнтована на процес. Для таких людей дуже важко, коли немає процесу визначеного якогось. Плюс для таких людей просто вони кайф отримують, коли все йде чітко по процесу, або навіть якщо і без процесу, але вони все одно ловлять кайф від того, що вони щось роблять. Їм якби байдуже сам насправді результат, з досвіду кажу, їм головне те, що вони роблять, ось ця послідовність дій. І це також важливо і варто враховувати при, наприклад, мотивації людей. От, припустимо, є людина, яка говорить в першому варіанті, і є людина, яка говорить в другому варіанті. Ідеї? Активний, реактивний. В першому випадку людина більш орієнтована на процедури, трохи пересікається, в принципі, з людиною орієнтованою на процеси. А в другому випадку людина більш орієнтована на можливості. З точки зору мене як керівника, для мене це означає, що другу людину я буду асайнити або відправляти на проекти, де є драйв, де немає стабільності, де все дуже чітко, швидко, не чітко, ну хай швидко змінюється, де потрібна гнучкість і де потрібно вміння приймати, реагувати швидко рішення, при тому шукати тут же можливості, як вийти з цієї ситуації ефективно. В першому випадку це швидше активності, проекти, задачі, де є процедурність, де є рутинність, де є чітке визначення того, що робити, як робити і так далі, але ризиків мало. Це стабільні команди, стабільні процеси, все стабільно. Давайте розглянемо, яким чином може змінитися спілкування вас як керівників, вас як лідерів, як менеджерів в ході спілкування з людьми, якщо різні мотиватори у людей. Ну, давайте візьмемо випадок, коли тестувальника потрібно переконати в тому, щоб написати функціональні вимоги. У нас компанія функціональні вимоги тестувальники не пишуть, їх пишуть бізнес-аналітики. В цьому випадку будемо вважати, що бізнес-аналітиків немає. Ну, надто вони зайняті, допомогти не можуть, а проект стояти не може також. Ну, і також ми орієнтуємося на те, що ми не хочемо заставити. Ми хочемо, щоб людина, типу, сама захотіла. У випадку, коли у людини мотиватором є визнання або самореалізація, я, мабуть, так, ребята, хто за Stunt Commerce, вуха закрити, будь ласка. Я, мабуть, буду говорити про те, що буду апелювати до професійності, до крутості, до того, який людина експерт. Я буду говорити про те, що для мене дуже важливо дати можливість реалізувати його знання і вміння структурувати інформацію, аналізувати вимоги, звертати увагу на деталі. Я буду також апелювати до того, що
Він реально крутий експерт, і тому він по факту буде першопроходцем в такій нелегкій справі. І після того, як він все це зробить, в нього буде можливість провести такий собі воркшопчик, тренінг для всіх інших тестувальників, яким, можливо, випаде така можливість провести такого типу, мати такий типу досвід. У випадку, коли ж, наприклад, для людини є мотиваторами стабільність, професіоналізм і відповідальність, ну так, звичайно, я теж буду апелювати до того, що він професіонал, він крутий, класний, досвідчений і все це вміє дуже добре робити. Але я ще добавлю щось типу, для клієнта це дуже важливо, ми і так вже не встигаємо, клієнт вже задає нам незручні запитання, а якщо ми не встигнемо, а для клієнта це важливо, клієнт почне звертати увагу на інші компанії, які в цьому можуть бути зацікавлені. Також я зможу сказати щось по типу, знову ж таки, залежно від людини, не завжди, зможу сказати щось по типу, враховуючи розвиток IT-ринку, додатковий досвід завжди плюс в карму і в CV. За 8 років досвіду роботи з людьми, моє переконання в тому, що хороших чи поганих людей не буває. Є ті люди, які вам або підходять в компанію, або не підходять. Є ті люди, які ідеально справляються з таким типом задач, а є люди, які ідеально справляються абсолютно з іншим типом задач. І ви, як менеджер, маєте приймати самостійне рішення про те, яка ось та ступінь розходження мотиваторів є допустимою для вас, як лідерів, і для компанії в цілому. Також важливо розуміти, що навіть у випадку розходження мотиваторів їх можна коригувати. 70%, мабуть, айтішників вважає, що мотивація і професійний розвиток – це дуже взаємопов'язані речі. І ми, як компанія Stand Commerce, також дозволяємо нашим спеціалістам розвиватися. Всі люди, які приходять в компанію Stand Commerce, безпосередньо тестувальниками, мають можливість і зобов'язані пройти обов'язковий набір тренінгів з Льошею Лупаном. Тренінги з основи баз тестування і тренінги по технікам тест-дизайну. Це є основа, база і must-have. Додатково є тренінги по запиту. Такого типу тренінги частіше за все проводяться, коли вводяться якісь нові тест-сервіси або впроваджуються якісь нові технології як з точки зору розробки, так і тестування. Моє переконання в тому, що жодну людину заставити вчитися не можна, допоки вона сама того не захоче. І ми, як лідери, маємо цю ідею захотіть продавати також, виходячи із її внутрішніх мотиваторів, її внутрішніх інтересів. Інакше, якщо заставить, це буде щось по типу, ну добре, я схожу, бо менеджер попросив. Всі ми розуміємо, що менеджера краще не засмучувати, правда ж? Інша сторона – це те, що компанія інвестовує час в розвиток людей, які не мають взагалі досвіду в тестуванні. І на відміну від багатьох навчальних програм і центрів, які пропонують войти в IT за 3 місяці, компанія працевлаштовує тих людей, яких навчає безкоштовно. Станом на сьогодні 25% наших тестувальників працюють в компанії, які прийшли до нас по результатам навчання в буткемп. Моє переконання в тому, що якщо у людини є бажання працювати і вчитися, якщо людина в душі тестувальник, якщо у людини є задатки всі, які необхідні для того, щоб людина могла тестувати, якщо людина орієнтована на результат якісний, тоді це наш кандидат. Додатково, а в моєму розумінні, професійний розвиток без регулярного спілкування з керівництвом, з лідерами абсолютно ніяк неможливо. Як на вашу думку, як часто менеджер, лідер, тім-лідер, байдуже, має спілкуватися з людьми для того, щоб розуміти, чим людина живе, для того, щоб розуміти, чого людині не вистачає для повної мотивації, для того, щоб розуміти, яких знань і досвіду людині не вистачає, для того, щоб робити ті задачі, які вона хоче або робить, якісно і ефективно. Як часто?
насправді неформально постійно. Формально мій досвід говорить, що це десь раз в два тижні, ну максимум раз в три тижні. Інакше просто втрачаєш людину з фокусу в цілому. Моя картинка світу виглядає таким чином, що є виділений КОА-тренер, тест-тренер, називайте як завгодно. Це людина, яка дозволяє структурувати всі знання по поличкам, яка забезпечує теорію і практику тестування з точки зору знань. Є КОА-лід, тест-лід, тест-менеджер. Це людина, яка безпосередньо лідить проєкт, проєкти байдуже, яка дає можливість тим самим тестувальникам реалізовувати ті цілі, ті завдання і отримувати той професійний досвід і знання, які потрібно отримати в межах проєкту. І функціональний менеджер. Колись мені хтось сказав, що функціональний менеджер – це мама і папа для людини, яка працює в компанії. Тобто це той, в якого є абсолютно всі інструменти для того, щоб забезпечити сухість і комфорт, для того, щоб забезпечити мотивацію і стимуляцію, для того, щоб забезпечити перформанс і все, що потрібно, для того, щоб людині було комфортно, і команда, і компанія отримувала те, що потрібно. Знаєте цю картинку, так? Ну, скажіть, що знаєте. Дякую. Ми, менеджери, дуже часто, на жаль, перестаємо звертати увагу на людей, які знаходяться в квадраті «вмію і хочу». Для чого на них звертати увагу, правда? Люди і так вміють, люди і так хочуть, люди і так роблять все, що потрібно, а то й навіть більше. І їх за це ніхто не просить, насправді вони просто беруть і роблять. Для чого на них звертати увагу? От я насправді так думала пару років тому, допоки не отримала із крутого експерта демотивованого, апатичного Володимира, який так довго вмів і хотів, що через тривалі стресові навантаження опинився в ситуації, коли вже від роботи трохи підташнював. Тоді допомогла відпустка Володимиру, тривала. З відпустки він повернувся з бажанням рухатися далі. Зрозуміло, що постійне спілкування, постійні, ну хай маніпуляції в спілкуванні, фідбеки, допомогли з часом повернути Володимира в квадрат «вмію і хочу». Інший приклад, який я згадую, коли дивлюсь на квадрат «не вмію, але хочу», це Петра, який прийшов до нас по результатам буткемпу. Петі я продовжила випробувальний термін тричі, от реально тричі. Щось у ньому, знаєте, було таке, в що я повірила, чи то мотивовані такі сильно очі, чи то його трудоголізм 24/7, чи то його готовність копати знаходить, чи то його наполегливість, важко сказати зараз. Але зараз Петя – це та людина, яка, про яку кажуть клієнти, що якщо Петро це тестував, то там уже нема чого шукати, бо він все, що міг, уже знайшов. Дивлячись на квадрат «не вмію і не хочу», згадую Валю. Не будемо зараз обговорювати, по якій причині Валя опинилася в цьому квадраті, в стані емоційного вигорання і не дуже вже хорошим експертом. Не будемо обговорювати, чому я як керівник завтикала і не звернула вчасну увагу. Зараз будемо говорити про те, що і в цьому випадку мій висновок той, що якщо ти в людину віриш, якщо ти відчуваєш, чим людина живе, якщо ти реально бачиш, що в цю людину варто інвестувати свої сили, свій час і час своєї команди, то тоді це виграшна справа. Валі тоді допомогла, знову ж таки, та сама відпустка, але більш тривала. В неї було чітке завдання на отримати відповіді на такі-то питання. Книги на почитати, фільми на подивитися. Ну, в общем, прийти в сеанс психоаналізу і повернутися назад з чітким розумінням, як рухатися далі. Насправді це спрацювало. Валя повернулася мотивованою і з бажанням рухатися і працювати далі. І вчитися насправді, тому що ж квадрат не вмію, не хочу. Насправді є дуже велика кількість демотиваторів, і наше завдання – вчасно на них реагувати. У випадку, коли
карті мотиваторів тестувальника присутній розвиток, інтерес і новизна, частіше за все це люди можливості, які орієнтовані саме на результат. Ну і частіше за все такого типу людей демотивують рутинні однотипні задачі. Всі ми розуміємо, що в тестуванні від цього нікуди не дінешся, тобто вони такі є. Часто допомагає кар'єрне просування. Ну, камон, насправді не завжди воно є можливим. Замінниками в цьому випадку можуть бути додаткові ролі і обов'язки, які людина може виконувати. Участь в якихось тренінгах, при тому як в якості спікера, так і в якості учасника. Також важливо і можливо, якщо ви вірите знову ж таки в людину, залучати такого спеціаліста до розробки якихось процесів, процедур, ну і відповідно до аудитів по результату. У випадку ж, коли у вас є тестувальники, які орієнтовані саме на кар'єрне зростання, або люди, які працюють в компанії більше, ніж 3-5 років, і коли кар'єрне просування неможливе, то тут перше правило – це те, що потрібно бути відкритими і щирими з вашими людьми. Тобто, якщо зараз це неможливо, а можливо буде з часом, говоріть про це, як є. У випадку ж, коли кар'єрне просування неможливе ні зараз, ні потім, і ми це розуміємо, то тоді, знову ж таки, ми переходимо до додаткових замінників і збільшуємо роль інших мотиваційних факторів, які є у людини. Розширення обов'язків, професійне зростання, розвиток, визнання, збільшення статусу – це все те, що, в принципі, також працює от саме в цьому випадку. З мого досвіду, в кожного ж свій досвід. Тестувальники, які не орієнтовані на розвиток в цілому. Ну, тобто такі, яких не можна заставити вчитись. Ну, і не треба заставляти вчитись. Тобто це ті люди, які просто роблять свою роботу від А до Я, але додатково на якісь тренінги сходити вони не підуть. Якщо тільки, на цьому проєкті не буде в цьому потреба. Ну, в цілому, люди, які не орієнтовані на розвиток взагалі. Тут дві сторони медалі. Перша – це те, що це прекрасні люди для виконання рутинних, монотонних, однотонних, стандартних і таких собі інших задач, від яких попередню категорію людей може подташнювати. Ці ж справляються з ними ідеально. З іншого боку, якщо для вас, як лідера, і для вашої компанії дуже важливо все-таки професійний розвиток, бути в нозі з часом і так далі, тоді ідею професійного навчання потрібно культивувати через перспективність спеціаліста через навчання. Знову ж таки повторюсь, хороших чи поганих людей не буває. Є ті, які підходять під цей скоп задач, і є ті, які підходять під зовсім інший скоп задач. Окей. Свої принципи по роботі з людьми я формувала тривалий період. Моє переконання в тому, що в кожного ці принципи і правила абсолютно різні. Я не можу бути впевнена в тому, що через енну кількість років мої принципи і правила будуть такими ж самими, якими вони є зараз. Але зараз моє переконання в тому, що, знову ж таки, люди різні. В кожного із нас є своя кнопка. І для нас, як менеджерів, дуже важливо ту саму кнопку знайти, відчути і вміло використати. Навіть у випадку демотивації, навіть у випадку, пам'ятаєте, квадрату «не вмію і не хочу», в нас, як менеджерів, є важелі, які ми можемо використовувати, якщо ми віримо в людину і знаємо, і відчуваємо, чим людина живе. Є сила вселенна інструментів і технік по роботі з людьми. У кожного вони свої. Знайдіть ті, які зручні саме для вас, є купа теорій. Але знайдіть ті, які зручні саме для вас. Знайдіть ті, які ефективні саме для ваших людей і для вашої команди, для вашого проєкту, там я не знаю ще для чого. Професійно розвивайтеся самостійно, особистісно також. Розвивайтеся самі і розвивайте своїх людей. Справді, це зустрічна робота не тільки це зустрічна робота, як робота спеціалістів, так і по факту ваша робота. Спеціалісту потрібно вчитись, коли це потрібно, а менеджеру потрібно вміти відчувати і також працювати над собою. Є твердження, що
Менеджер або лідер відіграє ключову роль в формуванні мотивації і лояльності людей. Іншими словами, якщо менеджер або лідер приходить на роботу з єдиним бажанням попасти на якийсь безлюдний острів і швидше, та не варто очікувати від своїх людей, що вони будуть приходити на роботу з горящими очима. Люди, як діти, якимось містичним способом считують внутрішньо-емоційний стан свого лідера. І якщо лідер апатичний, депресивний, немотивований і всякий такий, якого ви не хочете бачити, то люди ваші магічним способом це считають. Тому віддзеркалюйте ту саму мотивацію і лояльність своїми діями, яку ви так очікуєте від своїх людей. Будучи мамою двох прекрасних діток, будучи мамою і папою 120 прекрасних спеціалістів, мій висновок той, що не виховуйте дітей, все одно вони будуть схожі на вас. Виховуйте себе. Поговоримо? Так, там питання. Здравствуйте. Здравствуйте. Хотелось задать бы вам вопрос. Давайте. Смотрите, вы рассказываете про мотивацию персонала, это очень прекрасно. Очень приятно, когда люди растут, ты в них вкладываешь, ты рассказываешь, какие они профессиональные, какие умные, и как они должны, ну, всячески повышаешь их чувство собственного достоинства, они приходят и вкладываешь в курсы, во все. Но как это коррелируется, допустим, люди, когда растут профессионально, они не только хотят видеть это, ну, как известно, мы на бумажке можем написать, что он там супер-мега QA-тест, сеньор и так далее. Но чем больше мы в них вкладываем такого вот своих сил, тем больше повышается их salary rate. И тут такой вопрос, что если 120 человекам одновременно рассказывать, что какие они замечательные, мотивированные, и всех их одновременно кидать на курсы, это может, ну, как вы в компании, допустим, вашей, к примеру, достигаете баланса между тем, что вы им рассказываете, какие они суперпрофессионалы, и, соответственно, держите на market rate ихнюю зарплату, чтобы они, ну, я такой классный, у меня все прекрасно, меня очень ценит компания, но платит мне $300. А я же супер, и по рынку я наверняка стою не меньше 1000. Пошел, ну, действительно, я такой супер, мне 1000 дали. Окей. Ну, как бы такой вопрос. Насправді стандартне питання, тому що ми часто дійсно не маємо можливостей, наприклад, фінансових, для того, щоб та й бажання насправді для того, щоб враховувати всі хотілки, особливо по фінансовим моментам. Тому що я повторюсь, для мене фінанси це швидше стимул. А стимул це дає, стимул дає короткостроковий ефект. Коли дія стимула завершується, мотивація повертається на круги своя. По факту пам'ятаємо, так, гроші це лише зовнішній стимул, і ми завжди знайдемо, куди їх потратити більше, якщо ми маємо їх більше. Тому гроші – це, мабуть, останнє, що я буду використовувати для того, щоб втримати людину. Це раз. Друге, якщо людина прийняла рішення про те, що вона хоче піти, скільки б ви їй не пропонували, вона все рівно піде. Навіть якщо ви їй дали більше зараз, вона прийде через півроку, максимум через рік, і спробує той самий експеримент. Це два. Ну і третє. Мабуть, не секрет, що є компанії з досить високими заробітними платами, які досить швидко вимушені набирати спеціалістів, і тому готові йти абсолютно на будь-які їхні умови і бажання, даючи стільки, скільки вони хочуть. Estant Commerce використовує трошечки інший підхід. Ми не звільняємо людей по завершенню проєктів. Тому для нас по факту важливо, щоб людина була емоційно в тренді, в плані знань, готова до тих задач, які для неї будуть підібрані, або які вона, можливо, сама собі вибере. І $300 на зарплат нема насправді, ну таке. От, тому тут знову ж таки, називайте це маніпуляціями в спілкуванні. Називайте це збільшення одного мотиватора і зниження іншого мотиватора. Але в мене це працює.
Ще питання? Здравствуйте. Спасибо за прекрасный доклад. Хотелось бы продолжить тему предыдущего оратора более конкретным вопросом. Вы давно работаете в компании, давно руководите людьми. Естественно, за этот период вы теряли людей. Скажите, пожалуйста, как много людей уходило от вас с формулировкой «меня не хвалили» или «здесь я не чувствую себя востребованным»? Я намагаюся згадати, скільки в нас пішло тестувальників у 2017-му. Не пам'ятаю. Я намагаюся згадати, скільки в нас пішло людей у 2016-му. Ну, таки пару пішло. Із формулювання «мене недооцінили» або… Ну, хоча б приблизительно. Який процент уходить з формулювання? Я згадую. Ви ж хочете реальну відповідь, а не так швидко, аби я щось сказала. Ну, може, один із 10 за всі 5 років, які я працюю. Один із 10 уходив, міняв роботу конкретно з формулювання, от мене тут не хвалять. Мене недооцінили. А всі остальні уходять все-таки, ну, за деньги. А всі інші йдуть по причині, що вони хочуть, наприклад, розвиватися виключно в автоматизацію, наприклад, виключно в автоматизацію. А в нас є фіксована команда, і саме ця команда частіше не зростає так швидко, наприклад, як би ми того хотіли. Є інші причини, по яким люди йдуть, наприклад, коли вони, в принципі, переростають. Тобто вони вирішують змінювати домен. Тобто, наприклад, коли нас Естаун займається e-commerce'ом і тільки. І людина, яка працює, наприклад, 3-4-5 років, вона для себе приймає рішення про те, що хоче спробувати щось інше. Наприклад, ну, не e-commerce. Такі причини теж є. Ми не можемо дати людям проекти не e-commerce, тому що в нас тільки e-commerce. Понятно, спасибо. Здравствуйте, спасибо за доклад. Интересно было послушать. По бумажкам я, ну, я работаю в TicketSway. По бумажкам я типа middle. У нас есть Team Lead. Она, может быть, услышит это потом. Мы ей не скажем. Якщо вона не почує. Я ж видеозапись сразу ей скину. Есть такая штука, что Team Lead у нас занимается обязанностями всех тестировщиков. Тестует. Да. И у нас. Я считаю, это неправильно. Тест-лид должен заниматься организационными моментами, чтобы тестировщики развивались, чтобы Давайте у них поспорим. Были нормальные процессы, организовывать процесс в целом для тестирования, удобства тестирования, там, инструменты и прочее. Как ей убедить то, что ей не стоит заниматься только тестированием, а стоит и заниматься процессами, потому что внедрение инструментов, внедрение, там, оптимизация их тест-дизайна, навыков, тест-кейсов, это, ну, я этим занимаюсь, хотя я автоматизатор. Ви знаєте, мабуть, я не дуже та сама людина, яка вам допоможе її переконати саме в цьому, тому що моє розуміння те, що для того, щоб лід, тім-лід, куа-лід, тест-лід, байдуже, міг або могла ефективно вистраювати процеси. Для того, щоб людина могла ефективно вводити всіх новеньких, які приходять в проєкт. Для того, щоб лід була бебісітером для абсолютно всіх, хто працює Київ-тестувальників на цьому проєкті, їй потрібно знати специфіку того домену, того проєкту, в якому вона працює. Інакше на питання, порадь мені, будь ласка, яку техніку тут тест-дизайну використати, або порадь мені, будь ласка, я подивився тут, може я щось ще не врахував. Або, наприклад, ну, таких прикладів насправді багато. Лід, яка тільки організовує, яка тільки збирає вершки, яка тільки робить репорти і відсилає клієнту, створюючи прекрасну видимість роботи. Я зразу прошу вибачення, якщо в когось совком інше бачу. Совком попахує. Совком попахує. Так. Дуже. Прям тхне оце. Що саме? Видимість роботи, коли видимість роботи. Ліди Тому роблять. Що команда, яка не бачить ліда в проєкті, а частіше за все команда не побачить ліда в проєкті, якщо лід тільки організовує, це буде печально.
Тому моє розуміння того, що є періоди, коли лід – це лід на 100%. От коли потрібно планувати, коли потрібно давати оцінки, коли потрібно розставляти пріоритети, коли потрібно налагоджувати процес. А тоді так, лід на 100%. Але є випадки на проєкті, коли ліду для того, щоб підтримати команду, для того, щоб забезпечити те, що обіцяли клієнту, для того, щоб командний дух не впав, потрібно закачати рукава і йти і тестувати. Без знання... Іноді. Не постійно. Не постійно. О. Я не говорю про постійно. Та. Я говорю про те, що є різні фази на проєкту, на проєкті. І в період різних фаз інволвмент ліда в безпосереднє тестування, в деталі специфіки по проєкту, в аналіз вимог, їх approve, аналіз тестових артефактів, їх рев'ю, фідбеки команді і так далі. Тут може змінятися відсоток. Добре, тому, вибачте, не допоможу. Ось тут питання хочуть давно задати, будь ласка. Здравствуйте, меня зовут Александра, работаю в компании Playtica Минск. Очень интересный вопрос для вас есть. Вообще, сразу ли ваша компания пришла к тому, что сотрудников нужно мотивировать, да, скажем так, потому что в любом случае мы должны выпускать продукт, мы должны быть заинтересованы в качестве продукта. Первое, это как вот быстро вообще задумались о людях? И второй вопрос, что вы делаете, если у вас плохое настроение, например, да, там вот приходите... Посмехаюсь. Вы приходите на работу, я к тому, что, ну, понятно, что у всех есть стресс там и тяжело. Посмехаюсь. Ясно. То есть вы на работе всегда перед сотрудниками... Насправді, я говорила про те, що для мене важливо, щоб мої особисті проблеми, а будучи мамою двох дітей, у мене вистачає питань на подумати поза роботою. Для мене дуже важливо, щоб мій емоційний стан був моїм виключно емоційним станом. Тому це мої особисті проблеми. І як би мені не було важко, я беру і посміхаюсь. Коли до мене приходить людина, у якої є якась проблемка, а в мене проблемка більша, я все рівно беру і посміхаюсь. І я роблю так, що для людини є відчуття того, що її проблема – це вже моя проблема. Це раз. Друге, відповідаючи на питання, як давно задумалась. Знаєте, я коли тільки прийшла, от 4 з копійками років тому, в компанії вже був такий клімат. Тобто в нас матрична структура організації, тобто є функціональний менеджер, мама і папа, там називайте як хочете, і є проєктні менеджери, які менеджать безпосередньо самі проєкти. І така, якби є, ну, мабуть, історично склалося. Може, ви можете посоветувати до компаній, в яких, наприклад, немає такої великої структури, да, там куча менеджерів, які можуть менеджерити. Просто там, не знаю, 10 чоловік, в яких теж потрібно наладити. Тоді ліду. Тоді ліду, який лідить команду, або проєктному менеджеру, який менеджить команду, потрібно брати на себе роль people-менеджера і прокачувати себе в першу чергу. Понятно, спасибо. Починати з психології. У нас 2 хвилини осталось. Там... Девушка дуже просила. Просто... Да, там було, була перша питання. Давайте це останнє питання. Здравствуйте, спасибо, дуже цікаво. Видно опыт ваш. Меня зовут Юлия. Вот, давайте рассмотрим ситуацию, когда вот человек там работает в компании, просит повышение, там, потом идет, смотрит на рынке, что он, ну, там, да, оказывается, она стоит. Зарплата выше, я знаю. Да? Ну, не на ДОУ, допустим, да, он идет в другую компанию, там дают, например, в 2 раза больше. Он приходит в свою, говорит, вот мне дали. И тут ему все-таки решают поднять, хотя перед этим сказали, нет, мы не поднимаем, или там подняли на $100, допустим. Ну, вот. И как бы вопрос, почему сразу тогда, если ему сейчас предлагают, почему ему тогда сразу не поднять? И как вы вообще смотрите на эту ситуацию? Я, мабуть, повторюсь, що людина, яка прийняла рішення про те, що вона хоче йти, вона піде. Навіть якщо ви їй дасте стільки, скільки вона хоче. Не піде зараз, піде потім. З часом. Це питання часу виключно. Друге, відповідь на ваше питання залежить виключно від того, наскільки, боже, ребята, закрити вуха, наскільки для мене критично, щоб ця людина залишилася в даний момент часу на цьому проєкті. Бо інакше інших варіантів у мене просто немає. І тоді я можу піти на цей крок. Рідко. Це було останнє питання. Дякую вам за час. Було з вами приємно поспілкуватися.